Умови реалізації української сільгосппродукції на європейських ринках та шляхи розвитку сільського господарства в Україні в нових умовах нещодавно обговорили на аграрній конференції в Мелітополі. Ініціаторами заходу стали члени ділової ради України на чолі із її головою Дмитром Швецом. Головна мета конференції – поширення досвіду роботи вітчизняних аграріїв за європейськими стандартами. Я хочу, щоб люди нашого району повірили і побачили, що все можливо, що Європу ми можемо побудувати вже зараз у себе самі сьогодні. І я готов допомагати і оказувати всячеську підтримку не тільки на словах, але й на ділі для того, щоб наше фермерське господарство, сільське господарство розвивалося. Учасниками конференції стали фахівці сільгосппідприємств з декількох районів Запорізької області. Своїм досвідом із присутніми поділилися засновники провідних агрокомпаній України та керівники сільгоспкооперативів. Моя жил половина жизни в Швеції і половина жизни в Україні, да? То я можу більше чувствовать, когда мы обсудим вопросы, связанные с Европой, я могу дать больше живой пример, какие возможности есть, какие недостатки есть и так далее. Голова правления сельскохозяйственного обслуговывающего кооператива Руслан Горенко рассказал про переваги работы саме в кооперативе. Вначале было, конечно, у нас 22 человека члена, в прошлом году буквально в марте. Ну от ми з марта місяця приймаємо молоко, у нас зараз ціна на даний момент на молоко, Данон у нас закупає 4,10. Людям ми виплачуємо зараз за молоко по 3,40, останній виплат. Остальні – це йдуть 70 копійок, Данон виплачує нам на розвиття кооперативу, тобто він погашає всі затрати по збору молока. Люди, звісно, довольні зараз і захищені, вони взагалі… Я ж говорю, за год у нас додавалося 180 чоловік. Дмитро Швець вважає, що саме розвиток сільгоспкооперативів дозволить селянам підвищити свою конкурентну здатність. Це дуже важливо, тому що ми знаємо, що люди в наших регіонах, в наших районах кормяться з того, що содержать коров. Поэтому создание молочных кооперативов и государственные дотации на молоко, которые были и потом их незаконно сняли, они должны быть. И я сделаю все, что от меня зависит, чтобы это все вернуть. Наразі голова ділової ради України активно залучається до налагодження роботи сільськогосподарських об'єднань. Большое спасибо, конечно, Швецу, что приезжал, смотрел, и там мы решили некоторые проблемы, уже с ним помогает там молоко, значит, по поводу молоковоза нам. На думку Дмитра Швеця, наразі в країні слід створити сприятливий клімат для того, щоб сільгоспвиробники могли активно залучатися до взаємовигідних партнерських відносин із європейськими країнами.